Привіт. Ну, дуже коротко. Я сьогодні брифінг дав в зв'язку з тим, що там сьогодні прийшов ворог. Ну, так, вже в місті було достатньо, я думаю, плюс-мінус одномедійно розійдеться. О, супер. Дивись по цьому, по кордону. Я знаю, ми з ним говорили, що там, можливо, на п'ятницю виходити. І я хотів з тобою порадитися. Воно може викликати певний цей, бо там повістка вручається за 3 дні. І ми, по-перше, технічно його вже вчорашнього дня не могли викликати на п'ятницю. Давай ми тут зробимо паузу, ну, нам після того провадження все ж таки ну, потрібно десь якийсь результат, наскільки я зрозумів, юридичний. Ну це так, да, ну, воно не так, дивись, ну навпаки, ми викличемо його на п'ятницю, навіть по безпреділу. Ну він зманіпулює і виставить себе жертвою. Там нормальна співпраця, да. Ти маєш навести, ну, покор то, що рішення там Європейського суду, не правильно говорили. Хорошо. Андрій Йосипович, я тобі обіцяю, що я все зроблю. Дивись, щоб ти зрозумів, в мене 25 свідчів, блядь, я не можу всю країну ними перевернути. Але це справа для нас пріоритет. І ще одну секунду. Ні, дивись, в мене ж укомплектовано на 1/3, щоб ти зрозумів. О, дякую за підтримку. І ще таке при нагоді. 15 клопотань по екс-президенту я подав 10 днів назад. Ну, блядь, вони просто реально забили хір, блядь. Так, я добре розумію, що це, що ти розумієш, тобі дякую за це. Але ще є один момент по цій справі. Десь психологічний стан моїх слідчих. Я там, знаєш, підтримую їх, ну, психологічно, що вони зараз найважливіші слідчі в цій країні. Ну, але коли в мене немає співпраці з Нацполом, я маю на увазі, тому що вони не дають оперів, і немає службою безпеки, тому що не дають оперів. Ну, блядь, мені реально складно розслідувати таку категорію справ. Та по екс-президенту. Я не підставляю. Я для прохання. Давай, дякую, пане. I wanted to tell you about the prosecutor. First of all, I understand and I'm knowledgeable about the situation. Since we have won the absolute majority in our parliament, the next prosecutor general will be 100% my person, my candidate, who will be approved by the parliament and will start as a new prosecutor in September. Але ж є факт, ви дійсно не підписали підозру президенту, екс-президенту Петру Порошенку, те, що нардепи вам закидали. Так, цей факт є, і в принципі кожен юрист, хто хотів знайомитися з цим документом, він мав можливість це зробити, прокоментувати, власне, зробити свої висновки. Ну, те, що було запропоновано підписати, це насправді юридичний треш, який не витримує жодної критики, очевидно, що там мій підпис міг бути так само підставою для кримінального переслідування в майбутньому. Очевидно, що тому, що документ був, по-перше, необґрунтований, і, по-друге, він був незаконний. Тобто те, в чому звинувачували п'ятого президента, воно не мало під собою достатніх підстав, не було жодних доказів, які підтверджували ці дії. Ну і, власне, юридична кваліфікація, вона була фантастичною, яка в цих діях не можна було звинувати президента на той час. Власне, тому кожен юрист, який поважає свій підпис і своє ім'я, він не мав би жодної можливості підписати такі документи.
парламента. Тому що хочу попередити. Останньою крапкою, дуже гарне питання, здається, що це... Немає, я не знаю. Можливо, підписання по пану Порошенка, можливо, це і є остання крапка, бо все готово до підписання підозри, але ніхто чомусь це не робить. Андрій Антоненко, better known as Riffmaster, military volunteer Юлія Кузьменко, and nurse Яна Дугар are all suspects in the July 2016 murder of Ukrainian journalist Pavlo Sheremet. Here's what we know. Антоненко, or Riffmaster, is a Ukrainian musician and soldier, holding the rank of sergeant in the Ukrainian armed forces. From the start of the conflict in the Donbas, Riffmaster first helped the Ukrainian forces in the war zone as a volunteer and then joined the special forces. His song Quietly Came, Quietly Left is nearly a hymn for the service of the Ukrainian special forces. Antonenko says that he is not aware of why he is suspected of Sheremet's murder and doesn't recall what he was doing on July 20, 2016, when Sheremet's car was blown up in central Kyiv. I don't remember if I was in Kyiv or not. It's very difficult to say. I don't even remember when it happened. Leonid Ostaltsev, the founder of Ukrainian veteran-run Pizza Veterano restaurant in Kyiv, knows Riffmaster personally and couldn't think of a single negative thing to say. He was a guest at my pizzeria. We met there. I can't say anything else. He was a normal guy. He wrote songs. I listened to his songs on the radio. To say anything else, well, from the negative side, I don't know anything. Another war veteran, Yulia Payevska, also commented on the situation prior to the briefing held by Interior Minister Arsen Avakov on the Sheremet case. We first need to see some evidence for the guilty parties. He was a soldier, he helped in the war zone, and it's hard to understand. I have no comments, because all this still hasn't quite sunk in. At the briefing, Interior Minister Avakov stated that there are five suspects in total – Antonenko, Kuzmenko, Dugard, as well as a couple, Inna and Vladislav Hryshchenko, who are also war veterans who served under the alias of Puma and Bucha. However, the involvement of the Hryshchenko couple has now been downgraded to simply people of interest due to what Interior Ministry representative Artem Shevchenko says is the Hryshchenko's ability to, quote, provide information about the Sheremet case. The second suspect, Yulia Kuzmenko, is a military medic and volunteer, and a doctor in civilian life. She works at Ohmadid, a children's hospital in Kyiv, in cardiology and heart surgery. Both suspects are well acquainted with one another. Photographs from the social media accounts of Riffmaster and Kuzmenko show that Kuzmenko attended a concert at a pub held by Riffmaster the next day following the Sheremet's murder. The last suspect, Yana Duhar, is a nurse serving in the 25th Paratrooper Battalion of the Ukrainian Armed Forces. She is accused of acting as surveillance for Sheremet's murder following his movements close to the scene of the crime. Prosecutors say that she took photographs of local CCTV cameras in the area. Meanwhile, the Hryshchenko couple, despite now being considered as only persons of interest, were accused at the briefing of procuring the murder weapon, the car bomb that ended Pavel Sheremet's life. Investigators say that Inna Hryshchenko's DNA was found on another similar bomb during an investigation into a different murder the Hryshchenkos are accused of, and that Vladislav himself is an expert in explosive devices. However, the information provided by the Ukrainian government about the case and the suspects, whose motive, according to Avakov, was the, quote, destabilization of the government, leaves more questions than answers. A 2017 joint investigation by investigative journalism outlets OCCRP and Slidstvo.info established that an Ukrainian security service employee, Igor Ustimenko, was also present at the scene of the crime when the suspects are alleged to have planted the car bomb. Ustimenko's involvement in the case has not been mentioned by any of the Ukrainian officials who've made public statements about the case.
During Ukrainian President Volodymyr Zelensky's press marathon in October, he alluded to the fact that there may be resignations in the Interior Ministry if the Sheremet case remains unresolved. The court placed Yana Duhar, the first suspect in the murder of journalist Pavel Sheremet, under house arrest. The judge ruled that she will stay at her registered residence in the town of Novomoskovsk in the Dnipropetrovsk region until February 8, 2020. There is a risk of the suspect influencing witnesses and experts, given that she is suspected of a felony which anticipates imprisonment of 8 to 15 years. I ask you to place Yana Duhar under round-the-clock house arrest. The investigation says that the woman allegedly came to Ivan Franko Street in Kyiv twice to find out where Sheremet was parking his car. Duhar's lawyer believes that the prosecution's evidence is insufficient. When the validity of suspicion is not proven, the responsibility of the court is to deny application of pretrial restrictions. There is no evidence. The suspicion is absolutely not justified. Thus, we are demanding to deny application of pretrial restrictions supported by this evidence. When you get better evidence, we will be ready to consider it. Fellow soldiers, volunteers, friends and members of parliament, in particular Yana Zinkevich and former MP Oksana Korchinska, came to support her. They insist that Yana was serving in the Donbass on the day of the murder of Pavel Sheremet. This is the original military service record book. This is an extract from the anti-terrorist order and her military ID. It shows that Yana Duhar was on the territory of a restricted access military base from June 3, 2016 till September 29, 2016, working at the 66th Field Hospital in the town of Pokrovsk. This is a restricted access military base. She was a surgical nurse. Cardiac surgeon Yulia Kuzmenko will be held without bail until February 8, 2020. According to investigators, she planted the car bomb and activated it. Her lawyer calls the measures unreasonable, referring to the blank spots and shortcomings in the investigators' conclusions. But prosecutors insisted on this measure. The suspect may contact them and agree on how to pressure witnesses and experts and interfere in other ways. Under the circumstances, there is a real risk of witness tampering during this criminal proceeding. During preparations for the crime, an organized group used a wig, sunglasses and a track suit to alter appearance and mask the face. Yesterday, during the searches, law enforcement seized all the glasses Yulia had. We want you to show us where it is mentioned what clothes Yulia Kuzmenko was allegedly wearing, what color was the wig. There is no such information here. Yulia Kuzmenko stated that she has nothing to do with the crime. The first time I heard about Sheremet was on the day of his murder. I was at work, logged into Facebook and read about Sheremet's murder. You know, I don't know how they ended my life, but yesterday they ended my career. What should the parents of the children on whom I operated think? That their surgeon was a killer? The investigator identified Andriy Antonenko as the organizer of Sheremet's murder. According to the police, the murder of the journalist was intended to draw public attention to radical nationalist ideas and destabilize the political situation in the country. Antonenko's lawyer cast doubt on these motives. Stanislav Kulik also requested the interrogation of two witnesses who were with Antonenko on the day of Sheremet's murder, but the judge refused. Antonenko said that he is not the person in the video of the car bomb being planted. Everyone with a beard looked like the person in the video. There are a lot of pictures showing that my appearance does not match the appearance of the man who planted the bomb under Sheremet's car. MP Yana Zinkevich, singer Oleksandr Polozhinsky, and several other people wrote statements about their willingness to post bail for Antonenko. However, the judge ruled that he would be held without bail for 2 months. The decision provoked a stormy reaction in the courtroom. We'll be right back.
Sofia Fabina, the lawmaker from European Solidarity Party, has been notified of suspicion and summoned for an interview. The State Bureau of Investigation is to interrogate the MP, as she is suspected in threatening to kill President Zelensky. In autumn 2019, Fabina and volunteer Marusia Zvirbi released the video where they criticized President Zelensky after his working visit in Donbas. Zvirbi already received her notice of suspicion last week. Although Sofia Fabina is a member of the Ukrainian parliament, law enforcers can perform investigation actions against her, as the parliamentary immunity in Ukraine is no more. It was lifted last month. Привіт всім добрим людям. Вас вітають Маруся Звірубій та я Софія Федена. Фіни, яка живе в Золотому, був хоча б вибір усвідомлений, а не нав'язаний російською пропагандою. А потім ти будеш у них запитувати, що вони думають про відведення військ. Але, на жаль, ти не зможеш, сука, цього зробити. Знаєш чому? Тому що ти, підер, сам не знаєш, блядь, що те мозги обработані російською пропагандою. Тому що ти в совку вирос, совком залишився. Тому що ти, блядь, президентом став, сука. Тому що тебе, блін, фабрики, батаферми зробили російські президентом. І повір мені, різниця між тобою і Порошенком, знаєш, в чому основна? Тому що Порошенко, хто його не любив, той йому бажав, щоб його в тюрму посадили. А тебе, сука, бажають, щоб ти здох, понімаєш? Ти робиш таку шкоду цій країні, що всі бажають, щоб ти здох, і просто обговорюють, яким чином. Чи те повісять краще, чи те застрелять краще, чи там граната зірветься десь. Ти розумієш, падла, що там взагалі люди контужені на війні. Поки ти, сука, блін, гроші заробляв, ржав і отут знущався з України, і з всіх її цінностей вони кров за це проливали, вони кінцівки за це втрачали, вони її боронили. Вони тебе підірвуть, я тобі обіцяю. Тебе хто-небудь підірве там. Ти там пощастіше їсть. Я хочу, щоб ти там частіше їздив, а пацаки сьогодні просто морально не були до тебе готові. Вони до тебе навіть на ви зверталися. Але ти, сука, правильно розставив акценти. Ти показав, як до тебе треба звертатися. Тебе треба мочити, сука, в сортирах. Це Путін про тебе. От таких, як ти, треба мочити. Таких, як ти, таких, як він. Це я тобі говорю, як людина не з інтелігенції. Я з тобою, падла, поговорю ще, блін, вічно. Але, чесно кажучи, от ми з Марусею йшли і казали, що товариш президент, таке враження, що думає, що він безсмертний. Бо, як слушно Маруся натякнула, що там люди пережили страшні звірства, і вони кожного дня мусять захищати Україну від того ворога, якого ти зараз намагаєшся нам повернути назад в Україну своїм президентством. Там ненароком може зірватися граната, а знаєш, там обстріли бувають абсолютно випадково. Але, чесно кажучи, було б найкрасивіше, щоб це все сталося саме під час московських обстрілів, коли дехто знову в голубій сорочці або білій сорочці припрацює на передову. Відсутність ґрунтовної підозри для суду – не перешкода. Скандальний суддя Вовк, суддя Печерського райсуду столиці, підтримав клопотання обвинувачення та обрав цілодобовий домашній арешт як запобіжний захід для екс-нардепки Тетяни Чорновол. Активісти Революції Гідності закидають смерть працівника Офісу партії регіонів, який майданівці підпалили під час буремних подій лютого 2014 року. Чому побратими Чорновол уже назвали це реваншем поплічників Януковича, а також до якого абсурду дійшли під час засідання у наступному сюжеті? На засідання, яке розпочалося о пів на 10 ранку, Тетяну прийшли підтримати її соратники по Майдану. Це спроба взагалі переписати історію Майдану. І воно дуже органічно вписується в те, що робиться цією владою протягом останніх кількох місяців, коли звільняються співробітники Беркута, які розстрілювали Небесну Сотню, коли пані Венедіктова, генпрокурор,
намагається ініціювати відміну закону про амністію майданівців. Побратими Тетяни переконані, справа проти Чорновол не юридична, а політична. Це намагання сценаристами з Кремля, які, на жаль, сьогодні тут їхніми інструментами є українські правоохоронні органи і українська влада на чолі з президентом, вони намагаються зобразити Майдан як переворот і, відповідно, після того і наша боротьба за незалежність буде сприйматися як щось незаконне і нелегітимне. Тетяна Миколаївна підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого пунктами 5 та 12 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, а саме в умисному вбивстві. Йдеться про 18 лютого 2014 року. Тоді співробітник Офісу партії регіонів Володимир Захаров помер від отруєння чадним газом у будівлі, яку підпалили майданівці. Чорновол заявляє, участь у підпалі брала, але до смерті чоловіка не причетна. Пан Захаров зайшов в Офіс партії регіонів, коли майданівців там вже не було. Коли територія навколо була зайнята тітушками, була зайнята беркутовцями, з якоюсь метою він зайшов в задимлене приміщення. В нього також зафіксована забійна рана потилиці. Тобто цілком очевидно, його хтось вдарив по голові, після того він втратив свідомість і зі втраченої свідомості вже надихався чадним газом. На аргументи захисту суддя Вовк не зважив та відправив Чорновол під цілодобовий домашній арешт. Але, заявляють адвокати, не за статтею про навмисне вбивство. Прокурори переплутали провадження і запобіжний захід її обрали за статтею перешкоджання журналістській діяльності. A well-known journalist and opposition activist in Ukraine has been beaten up by unknown attackers. Tetyana Chornovol told police her car was stopped by a gang of men near Kiev just after midnight. She was dragged from the vehicle, assaulted and left in a ditch. The reporter had just published an article on the personal wealth of Ukraine's interior minister. She's also been investigating the assets of several other political leaders. There's no evidence connecting any of them to the attack. Today in Kiev, several hundred supporters of the journalist protested outside the Interior Ministry demanding an inquiry. This friend of Chornovol said, according to the doctors, she has concussion and head injuries. She tried to run away, but they caught her. Someone broke the window in her car and then beat her. What happened next, Tetyana could not remember. She regained consciousness in hospital. The attack follows at least one other reported assault on a government opponent in recent days. This demonstrator says, I think this shows the weakness of this government. When people can't use arguments or evidence, they start beating people up. What's more, they've beaten a woman, a mother. That's unacceptable. Government opponents say they've identified the car used in the assault as belonging to the ruling party. President Yanukovych has condemned the attack and ordered law enforcers to find those responsible.